Відкриття виставки «Вода» вийшло сімейним. Гості галереї – найближчі друзі та родичі Єгора Авдієнка. Розповідають, роботами автора картин захоплюються. Ощущення, скажімо так, нереальної реальності. Тому що Єгора я знаю ще по студентству. Человек очень креативный и картины соответствующие. Позволяет перенестись куда-то в параллельную реальность и наталкивает на определенные высокие мысли. Художник зізнається, виставка стала сюрпризом навіть для нього. Митець, який мав презентувати свої роботи в муніципальній галереї, захворів. Відтак вільне у графіку місце запропонували Єгорові. Вікно вийшло і вирішив все-таки зробити виставку на це вікно, як-то зайняти. І ця виставка, більша частина створювалась буквально за півтора-два дні. Навіть назву я не придумав картинам, що до мене зайшов знайомий, я його попросив поназивати всі картини, і до відкриття я сам не знав, як буде називатися. Деякі з представлених полотен були створені ще 10 років тому, а на кожну свіжу роботу Єгор витратив від 15 хвилин до півтори години. Мені простіше робити дуже в різаному часі, тому що ти не починаєш там замислюватись, щось там видумувати дуже, що в тебе дуже обмежений час, і ти вже робиш, що робиш. Єгор Авдієнко відомий не лише звичайними картинами, а й муралами. Він працював над сумською Джокондою, портретами Кондратєва, Харитоненка та Сальвадора Далі на стінах будинків. Організатори виставки кажуть, Єгор часто експериментує і не боїться дивувати сумчан чимось новим. У 2020 році його робив виставку персональну у нас в галереї, тоді вона називалась «Встигнути за». Єгор тоді створив повноцінну виставку за 11 годин. Все це знімалося на відео, і потім змонтоване відео кожен відвідувач міг переглянути на екрані. Тобто, як от за 11 годин повноцінна виставка була створена і висіла в нас у залі галереї. Тобто, до нього такого ще ніхто не робив. Побачити виставку «Вода» можна до 30 січня. Автор додає, деякі роботи справді унікальні. Скажімо, розпис на дошках, знайдених у підвалі. Адже натхнення може наздогнати тебе де завгодно, якщо ти вмієш побачити незвичне у звичайних речах. Олексій Туча, Андрій Чешенко, АТВ.